Про День Соборності, дороге життя та духовність сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Мої колеги розкажуть про таке. День Соборності, українська єдність, питання безпеки, про будівництво на березі річки. Дороге життя, цінова політика, курс валют, про стабільність, дожити до сотні років, рецепти довголіття. Різдвяні зустрічі, підсумки року в греко-католицькій єпархії. Також у випуску про зміни у пенсійному віці, протидію насильству, соціальні стандарти, сесію міської ради у Мукачеві та про інші події життя області, про які говорили протягом тижня. 101 рік тому, 22 січня 1919 року, було проголошено акт Злуки. Ухвалення документа означало об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. Вперше тривалий час розділені українські землі, Українська Західна та Надніпрящина воз'єдналися і опинилися в складі однієї держави. Сьогодні саме цього дня відзначаємо День Соборності. Більше про дату та що вона означає для українців, Яна Шершун досліджувала цю тему. 22 січня 1919 року. Київ-Софіївський майдан. Це кадри сторічної давнини, на них видно, наскільки масово та урочисто підписували акт Злуки УНР та ЗУНР. Та 22 січня було оголошено державним святом та вихідним. Сучасники згадують, яке піднесення відчувалось того дня. Зокрема, Лонгин Цегельський, державний секретар внутрішніх справ ЗУНР. Це була хвиля, якої до гробової дошки не забуваєсь. І вся українська нація не забуде її ніколи, та доки не спічне, доки знов на Софіївській площі не задефілюють гуцули, бойки та лемки, підгіряни, подоляни, запорожці, полтавці, слобожани, поліщуки, кубанці та холмчаки разом з киянами перед золотим тризубом на синьому полі. Перш за все потрібно згадати, що ситуація в 19-му році, на межі 18-19-го році, вона була певною мірою ейфорійна. На той час, грудень 18-го року, директорію УНР скинула владу гетьмана Павла Скоропадського і досить урочисто заїхала до Києва, де мала велику підтримку на початковій стадії. Так? Тобто відновлення Української Народної Республіки викликало дуже багатьох захоплення і в армії, і в різних суспільних верств. Щодо самого тексту документу. В ньому проголошувалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Надніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Так, закарпатці тоді також брали участь в урочистостях з нагоди підписання акту Злуки. Треба відзначити, що в переддень, перед 21 січня 19-го року в Хусті відбулися всенародні збори. Вони охоплювали значну частину делегатів із різних куточків Закарпаття, і вони задекларували про об'єднання з Великою Україною. Тому і власне з цим рішенням і закарпатські делегати поїхали разом з делегацією Західноукраїнської Народної Республіки, формально до складу якої увійшло Закарпаття, поїхали до Києва і брали участь у урочистостях з нагоди акту Злуки. Однак ейфорія від об'єднання тривала недовго. Свою роль відіграли як внутрішні чвари між керівництвом УНР, так і зовнішні. Війна на два фронти, адже з УНР на той час відбивалася від Польщі, а УНР – від більшовиків. Крім того… В Парижі почала працювати Версальська мирна конференція, і Україна, на жаль, не отримала суб'єктності на цій конференції. Українське питання підіймалося в контексті польського. Отже, внутрішні протиріччя, воєнна агресія Росії та Польщі, а також невизнання УНР на міжнародній арені призвели до трагічних наслідків. До кінця 1920 року українці втратили свою державу. Тим не менше, акт Злуки став символом недовгої, але такої бажаної об'єднаної України. Ця дата, незважаючи на її такі формальне майбутнє, тобто юридичне майбутнє, але вона мала ідеологічне натхнення і ідеологічне продовження вже в подальших десятиліттях. І, тобто, майже все 20-те століття, ідея соборності, символом якої став 22 січня 19-го року, воно завжди циркулювало в українській еміграції, в політичних колах за кордоном, ну і в тому числі опозиційної українському Русі і проти радянської влади, безперечно.
Минуло 100 років, і наша країна знову перебуває в ситуації, схожій з тодішньою. Ворогів поменшало, однак Росія все ніяк не може відмовитися від своїх планів щодо України. Агресія Росії триває, і в суспільстві досі немає такої цілковитого усвідомлення, що це реальна загроза. Реальна загроза, до речі, не лише для України як такої, а для Європи, для світу також. Разом з тим, Україна є, вона міжнародно визнана, і не дивлячись на те, що захоплений Крим, окуповані частина Донецької та Луганської областей, світ підтримує нашу територіальну цілісність. Попри те, самі українці, так само як 100 років тому, не до кінця усвідомлюють, наскільки важко і якою ціною нам далася, а точніше, була виборена незалежність. 22 січня ми відзначаємо День Соборності, ідеї якої, так само як і 100 років тому, є актуальною. І до подій сьогодення президент України на Всесвітньому форумі в Давосі заявив, що Україна має амбітні плани стати лідером у Східній та Центральній Європі. Він додав, що в Україні є все, щоб стати успішною країною, сприятливі кліматичні умови, вигідне географічне розташування, невичерпний аграрний та індустріальний потенціал та найцінніший ресурс – креативні і талановиті люди. Уряд хоче віддати залізну дорогу в управління німецькій компанії Deutsche Bahn на 10 років. Про це прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив під час українського ланчу на форумі в Давосі. Цитую, це системне рішення, яке має показати, що Україна безпрецедентно відкрита до інвестицій. До світу, до нових стандартів, звичайно, про деталі ще потрібно домовлятися. Офіційні документи ще мають бути підписаними, але політичне рішення щодо цього вже ухвалене. І це вже величезний крок, сказав він. Також на форумі посадовці закликали інвестувати в Україну та її економіку як країну із великими можливостями. Deutsche Bahn консультуватиме «Укрзалізницю», а не керуватиме нею. Так німецька компанія прокоментувала слова українського прем'єра Гончарука про бажання віддати «Укрзалізницю» управління німцям на 10 років. Після підписання в Давосі меморандуму про взаєморозуміння між Мінінфраструктури та Deutsche Bahn сторони продовжують переговори щодо подальшої співпраці і більше інформації нададуть на початку лютого. Про це заявили вже українські посадовці. Ну, а міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет озвучив, що на території України живе 37 мільйонів 300 тисяч осіб без врахування окупованих територій та тих, хто живе за кордоном. Пряма мова, цитую, 37 мільйонів 289 тисяч осіб неявного населення на території України. На жаль, ця сума не включає тих людей, які постійно мешкають за кордоном та на окупованих територіях. Це та кількість людей, яка фізично перебуває на території України станом на 1 грудня 2019 року. До слова, Закарпаттю теж набагато менше, ніж 1 200 000. Згідно опублікованого наявного розподілу населення за статтю та регіонами, на Закарпатті проживають 924 тисячі осіб, серед них 444,5 тисячі чоловіків та 482 тисячі жінок. Нагадаю, традиційно для Закарпаття озвучувалися дані про кількість населення 1 мільйон 200 тисяч. Питання протипаводкового захисту актуальне для Закарпаття. Якщо в межах області протягом останніх років не фінансується протипаводкова програма «Тиса», а на подолання наслідків підтоплень 2017 та 2019 років досі не виділені кошти, то локальні проблеми, які створюють в окремих населених пунктах, за межею розуміння місцевих, яким потрібно в буквальному сенсі боротися за свою безпеку. Тож до нашої редакції звернули жителі села Сойми. Кажуть, вже третій рік поспіль судяться з місцевим підприємцем. Справа ось в чому. Чоловікові вдалося приватизувати водоохорону, земельну ділянку, і він має на меті там реконструювати дамбу. На перший погляд, нічого дивного в цьому немає. Відремонтувати протипаводкову споруду нібито добра справа. Однак у цій справі є багато підводних каменів, яких саме розкаже Ірина Марків. Жителі села Сойми, що на Міжгірщині, проживають у паводконебезпечній зоні. Тут часто траплялася водна негода, в результаті чого річка ріка виходила з своїх берегів, затоплювала будинки і місцеві господарства. Ще у 2009 році було проведено ряд протипаводкових робіт, зокрема, штучно створено заплаву. Аби врятувати свої домівки від повені, люди робили все можливе, підсипали заплаву гравієм та висаджували верби. І ось лише ділянка встигла стабілізуватись, як стало відомо, що її продали місцевому підприємцю. Ця новина відверто обурила селян. Вселила в них стурбованість і страх. Справа в тім, що ця ділянка землі не вивчена. Останнє ґрунтове обстеження проводилося ще 1963 року. І тоді в документах було зазначено, що дана територія є ріллею. Однак після численних паводків категорія землі змінилася. Тепер це деградована земля, що потребує консервації. За даними звіту Держґрунтохорони, отриманого за запитом громади. Повторне обстеження не проводили. Територію підприємець приватизував на підставі орної землі. І тут вже суттєві порушення. Ось як виглядала куплена рілля, так би мовити, 16 грудня 2017 року лише при незначному паводкові.
Соймівці обурені продажем землі і стурбовані реконструкцією дамби, яка може стати причиною ще більших повеней і паводків. Адже власними силами проводили заміри і дійшли висновку, що максимально можлива тут ширина шлюза – 60 метрів. А це є дуже мало для потужної сили річки ріки. Селяни подали на підприємця в суд. Поки тривають судові дії, будівництво дамби призупинене. Проте куплена територія вже опустошена. Чоловік вирізав всі зелені насадження. Тепер, якщо власник будує дамбу, звужуючи цю заплаву, цей басейн річки до 60 метрів, фактично річці фізично не буде куди дітися. І куди вона піде, як отут гора, а отут наші земельні ділянки. Вона просто-напросто взальє їх ще раз і вже остаточно. Тепер він дамбу буде будувати дамбу, цей всей ґрунт буде туди насипати, передвигати його. Вода куди піде? Сюди піде і по наших ділянках піде. Все ж ті громадська толока. Все тут і корови нам ходять пасти. Раз. А другий раз він тут і построїть. О, один іже. Діти наші купаються. І не лише діти, а із району приходять, купаються. Та виходить так. Той найбуде рибник, для нього то плюс, та й ціна для нього. А село найкупається в чому? Що риба нагадять? На думку місцевого жителя Івана Вайдича, приватизацію здійснили, не вивчивши всі документи. А саме, в проєкті землеустрою навіть не згадано, що ця ділянка землі є водоохоронною. Однак зазначено, що дамбу мають реконструювати, хоча жителі стверджують, що дамби тут ніколи не було. Максимум – невеликий насип. Тож постає питання, як можна реконструювати об'єкт, що не був введений в експлуатацію. Соймівці гадають, що саме під приводом реконструкції підприємцю вдалося уникнути додаткового вивчення території. Але підприємець приватизував цю землю, і приватизував він її як ріллю. От оцей гравій як ріллю. Причому взявши за основу дані документації ще 1963 року, здається. Тобто ще за часів Хрущова, як я казав. Ще за часів Хрущова тут нібито було проведено якесь великомасштабне обстеження. Але чому не проводив Держгеокадастр інвентаризацію, ґрунтового обстеження, яка б дала зрозуміти, що насправді ця земля є гравій, тобто деградована земля. Незрозуміло. Тут дамби ніколи не було. Такої, яка була б введена в експлуатацію, ми не пам'ятаємо її. От хоча люди прожили тут десятки років, більше як півстоліття. Ну це велика загадка для нас, на основі якого, вибачте, капітально збудованого і введеного в експлуатацію об'єкту зараз його реконструюють. Якщо такого об'єкту за нашої пам'яті не було тут. Сільський голова й сам не впевнений, чи була там дамба. У громаді кажуть, він, очевидно, не на їх боці, адже попри численні прохання жителів села про проведення експертизи, стоїть осторонь ситуації. До слова, посаду очільника села соймівці йому довіряють вже цілих 20 років. За словами голови, це питання виносили на обговорення, однак депутати його не затвердили. На судові засідання він теж не з'являється. Громаду не підтримує. Василь Михайлович, ви як наш представник, обраний нами голова, ми вам приносили 2017. Жителі села Сойми, що на Міжгірщині, проживають у паводконебезпечній зоні. Тут часто траплялася водна негода, в результаті чого річка ріка виходила з своїх берегів, затоплювала будинки і місцеві господарства. Ще у 2009 році було проведено ряд протипаводкових робіт, зокрема штучно створено заплаву. Аби врятувати свої домівки, від повені люди робили все можливе. Підсипали заплаву гравієм та висаджували верби. І ось лише ділянка встигла стабілізуватись, як стало відомо, що її продали місцевому підприємцю. Ця новина відверто обурила селян. Вселила в них стурбованість і страх. Справа в тім, що ця ділянка землі не вивчена. Останнє ґрунтове обстеження проводилося ще 1963 року. І тоді в документах було зазначено, що дана територія є ріллею. Однак після численних паводків категорія землі змінилася. Тепер це деградована земля, що потребує консервації. За даними звіту Держґрунтохорони, отриманого за запитом громади. Повторне обстеження не проводили. Територію підприємець приватизував на підставі орної землі. І тут вже суттєві порушення. Ось як виглядала купля на рілля, так би мовити, 16 грудня 2017 року лише при незначному паводкові.
Соймівці обурені продажем землі і стурбовані реконструкцією дамби, яка може стати причиною ще більших повеней і паводків. Адже власними силами проводили заміри і дійшли висновку, що максимально можлива тут ширина шлюза – 60 метрів. А це є дуже мало для потужної сили річки Ріки. Селяни подали на підприємця в суд. Поки тривають судові дії, будівництво дамби призупинене. Проте куплена територія вже опустошена. Чоловік вирізав всі зелені насадження. Тепер, якщо власник, де будує дамбу, звужуючи цю заплаву, цей басейн річки до 60 метрів, фактично річці фізично не буде куди дітися. І куди вона піде, як отут гора, а отут наші земельні ділянки. Вона просто-напросто зальє їх іще раз і вже остаточно. Тепер він дамбу буде будувати, дамбу, цей всей ґрунт буде туди насипати, передвигати його. Вода куди піде? Сюди піде і по наших ділянках піде. Все ж ті громадська толока. Все ту і корови нам ходять пасти. Раз. А другий раз він ту і построїть. О, оде ниже. Діти наші купаються. І не лише діти, а із району приходять, купаються. Та виходить так. Той най буде рибник, для нього то плюс, та й ціна для нього. А село найкупається в чому? Що риба нагадять? На думку місцевого жителя Івана. На черговій сесії Мукачівської міської ради, яка відбулася цього четверга, ухвалили чимало рішень, серед них і передати у власність Мукачівської ОТГ, дитсадки та інші заклади освіти. Говорили про внесення змін до бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Затвердити розподіл обсягу видатків за об'єктами, які фінансуються з бюджету розвитку, а також внести зміни до бюджетної класифікації частини додаткової частини на 2020 рік. Проголосували за дострокове припинення повноважень та звільнення з посади заступника міського голови Олександра Галая. За 34 проти проголосування рішення. Обговорили і використання бюджетних коштів, передбачених в бюджеті на надання дотацій житлово-комунальному господарству ММКП «Мукачівводоканал». Однак у депутатів виникли питання щодо діяльності житлово-комунального підприємства «Мукачівський міськводоканал». У нас не працює, нормально працює аварійна служба. Я би вас дуже попросив звернути на це увагу. Може, кошти з кого бюджету, як кажуть, дійдеться. І звернути на це увагу, тому що дуже багато аварійних ситуацій. Вода каналізація – це велика проблема. На даний момент було дві аварійні бригади, тепер буде п'ять. Ми Миколаївська? У нас є новий штатний розпис, 10 лютого сходить. Ви коли вже працювати? Я думаю, до березня місяця ми сформуємо, наберемо людей, якщо ми бажаючи. Якщо аварія сталася в 10 годині, 12 ночі, ви що робите? Залежності. Залежності. Та не дзвонять, люди мене звертаються, просять допомогу. Я не знаю, що я хотів у вас прийняти. На жаль, уже не перший, не другий, не третій рік, а в принципі цілу каденцію, наша влада приймає рішення, які затверджує дотацію для компенсації, недолугої роботи нашого міського водоканалу. Чому недолугої роботи? Тому що затверджена дотація для компенсації збитків, які можуть бути отримані на процесі господарювання цього комунального підприємства. Я дивуюся, чому нема звіту керівника і нема контролю за його діяльністю. Так можна доробитися до того, що за рахунок бюджетних коштів, а кошти – це є кошти наших містян, компенсувати ту недолугу роботу нашого керівника водоканалу, який, в принципі, використовує бюджетні кошти і не зацікавлений у виконанні своїх статутних зобов'язків. У Мукачеві пропонують встановити тариф на перевезення пасажирів у маршрутних таксі в розмірі 7 гривень. Відповідне рішення виконавчого комітету оприлюднили в управлінні міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Як ідеться у повідомленні, такий тариф пропонується на основі звернення перевізників. У ньому вказана відповідність тарифів економічно обґрунтованим витратам, зважаючи на зростання вартості матеріальних ресурсів, паливно-мастильних матеріалів, розміру мінімальної заробітної плати та враховуючи рекомендації міської комісії з питань реалізації цінової політики у житлово-комунальному господарстві та на міському пасажирському транспорті. Зауваження та пропозиції щодо проекту регуляторного акта можна надсилати на адресу управління міського господарства Мукачівської міської ради.
Вже через рік жінки виходитимуть на пенсію в 60 років. Пенсійний вік для жінок на сьогодні визначається залежно від дати народження. У 2020 році пенсійний вік для жінок до 1 квітня становить 59 років, з 1 квітня – 59 років і 6 місяців, а з 1 квітня 2021 року пенсійний вік для жінок становитиме 60 років. Починаючи з 1 січня 2028 року пенсія за віком може бути призначена незалежно від віку, якщо людина має 40 і більше календарних років страхового стажу. Страховий стаж, що дає право на призначення пенсії за віком, у 2020 році становить не менше, ніж 27 років. З кожним наступним роком він зростатиме на один рік до 35 років у 2028 році. Тривалість страхового стажу, яка дає право на пенсію, визначається на дату досягнення пенсійного віку. Соціальні стандарти в Україні у 2020 році зросли. Так, в бюджеті на цей рік передбачено розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня в розмірі 4723 гривні. Це на півсотні гривень більше, ніж торік. Прожитковий мінімум закладений на рівні 2027 гривень на одну особу на перший квартал 2020. Що це за собою несе для пересічних громадян і що це для них означає, розкаже Ірина Ковальчук. На понад півсотні з 1 січня 2020 року зросла мінімальна заробітна плата в Україні з 4173 до 4723 гривень за місяць або до 28 гривень 31 копійки за годину. Такі зміни закладені у бюджети 2020-го. Не знаємо. Казали 4700, якщо це вірно. Дивіться, ціни піднімають. Зарплату мінімальну тільки що підняли. Люди бідні, витрачилися, все, до Нового року, тепер старий Новий рік, все. І особливо пенсіонерам на 2000 гривень – це абсурд. Стільки років проробити на роботі офіційно, все, і за 2000 пенсії – це дуже. Дуже на маленько. Так що для людей, то я кажу, що так, знаєте, дуже позитивно і відчули, то дуже мінімально. Це непогано, тому що ціни і так зростають, а так хоч трошечки якась компенсація буде для людей. Було 3200 на руки, зараз буде 3800. Ну це нормальна добавка 600 гривень. Хоч на ліки якісь там вистачить людям або на предмети там першого такої необхідності. Зростають, але це в основному ці податки, вони лягають на плечі роботодавців, а для людей це не дуже впливає. Передбачено у бюджеті на 2020 рік і поетапне зростання прожиткового мінімуму. Так, на перший квартал його розмір складатиме 2027 гривень, з 1 липня – 2118 гривень, а з 1 грудня – 2189 гривень за особу. Зміни соціальних стандартів життя вплинуть і на платників податків, адже в основі більшості податків лежить або мінімальна зарплата, або прожитковий мінімум. У основі тих податків, де є мінімальна заробітна плата, звичайно, ставки зросли. Ну, наприклад, це туристичний збір, який прив'язаний до ставки, чи це плата на нерухоме майно, житлову і нежитлову нерухомість, там за один квадратний метр, в основі лежить мінімальна заробітна плата. А ще мінімальна заробітна плата спрощенці або платники спрощеної системи оподаткування першої та другої групи теж прив'язаний. Друга група до мінімальної зарплати, перша до прожиткового мінімуму. Отже, 210 гривень 20 копійок перша група і 944,60 копійок друга група. Третя група 3 або 5% не міняється від доходу і для четвертої групи теж змін немає. Змінилася у зв'язку з цим і ставка єдиного соціального внеску. З 1 січня 2020-го мінімальний її розмір – 1039 гривень 6 копійок, а максимальний, коли людина має велику зарплату – 15 586 гривень 90 копійок. Варто звернути увагу і на те, що з 1 січня 2020 року змінилися також податкові соціальні пільги. Нагадую, що в минулому році вперше дозволили нараховувати ставку єдиного соціального внеску від заробітної плати – не 22%, яка загально встановлена, а ще є ставка для осіб з інвалідністю 8,41%, то ці 8,41% можна застосовувати і тим громадянам, фізичним особам, які мають найманих працівників з інвалідністю. Якщо вони отримують там одна людина, чи 5, чи 10 з інвалідністю, то від фонду заробітної плати береться не 22, а лише 8,41. Підприємці, платники спрощеної системи оподаткування теж прив'язані до соціальних державних гарантій.
Мешканцям першої групи до 20 січня прожитковий мінімум 2102 гривень. Це значить, що місяця, включаючи грудень, треба доплатити 210 гривень 20 копійок. Тому що перша група спрощеної системи платить до 10% від прожиткового мінімуму. Друга група платить до 20% від мінімальної зарплати. Деяко це лише 20, деяко можуть бути різні види діяльності. Когось 18, там, таксисти можуть бути 15, торгівля 20, різні, але максимально 20. Вкотре фахівці наголошують, при сплаті податків не забувати про копійки, адже чимало вже на цьому опеклися. Людина не заплатить, потім виникає борг у 60 копійок, а якщо борг, тоді штрафна санкція для спрощенців 50% від цієї ставки, це в місяць 400, вже буде там 80 з копійками гривень, а якщо це за пару місяців, то набереться вже велика сума. Тому краще заплатити на гривню більше, на 10 гривень більше, щоб там щось копілося було, щоб не забути за ці 60 копійок обов'язково. Варто звернути увагу і на те, що з 1 січня 2020 року змінилися також податкові соціальні пільги. Для другої, для підвищення на 150%, це 1576 гривень 50 копійок, і для третьої групи 2102 гривень. Тобто бухгалтер розуміє, що це таке, тобто база оподаткування для різних категорій громадян, в залежності від певних умов, вони це розуміють, буде зменшуватись на ці суми, які я назвала, або на 100%, або на 150, або на 200 від податкової соціальної пільги, ми її рахуємо за 100%, а потім вже збільшуємо на 150 або на 200. Зміни розміру мінімальної зарплати торкнуться і роботодавців. До прикладу, збільшилися добові. Можна платити до 10%, це 472 гривні 30 копійок, крім службовців по Україні. Закордонне змінилося – 80 євро. Зросли також податкові соціальні пільги. Для першої групи – 1051 гривня, для другої – 1576,5, для третьої – 2102 гривні. Цільова матеріальна допомога не оподатковується. 2940 гривень. В минулому році це було ще 2690, в цьому році вже 2940 гривень. Матеріальна допомога на поховання 5000 в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати 5880 гривень. На навчання фізичної особи, і ця сума буде не оподатковуватись, на основі теж мінімальної заробітної плати, це 14169 гривень. 7 загальнодержавних та 4 місцевих кількість податків і зборів не змінилася. Зберігся і порядок нарахування військового збору. Ставки податків переважно залишилися на рівні 2019 року, крім акцизу на тютюнові вироби. Наразі більш ніж 10 мільйонів людей в Україні досі живуть за межею бідності. І поки цей показник не покращиться, в державі будуть передумови для корупції. Про це заявив прем'єр Гончарук, виступаючи на українському сніданку у Давосі, передає УНН. На жаль, більш ніж 10 мільйонів людей українці досі живуть за межею бідності. Поки ми маємо таке бідне населення, таку кількість людей, які мають думати про те, як прогодувати сім'ю, ми будемо мати і величезні передумови для корупції, сказав Гончарук. А за що українцям доведеться переплачувати вже року цього і на чому вдасться заощадити, розкаже Світлана Комлєва. Минулого року продукти харчування в Україні дорожчали буквально кожен місяць. Так, за даними Держстату, станом на листопад інфляція на спожив ринку з початку року склала трохи більше 4%. А якщо порівнювати з минулим роком, аж 8%. Найбільше дорожчали хліб, макарони, молоко, масло та сир. Лідерами подорожчання стали овочі, ціни на них підскочили на рекордні 35%. При цьому є продукти, які навпаки подешевшали – це яйця та цукор. Минулого року українці збайдужили до городів, тому виростили картоплі менше, ніж у минулі роки. Спеціалізовані господарства також не поспішають відводити угіддя під цю культуру. Вона вимагає дорогої техніки та засобів захисту. Тому загальний урожай виявився нижче очікуваного. В результаті вже з вересня картопля підскочила в ціні відразу до 10 гривень за кілограм. Але зараз ці прогнози під питанням. Справа в тому, що Україна різко збільшила імпорт картоплі. Станом на листопад, за даними East Fruit, в нашу країну вже завезли близько 190 тисяч тонн картоплі, що в 700 разів більше, ніж у 2018 році. У вітчизняних продавців на складах залишаються великі запаси картоплі, які вони сподівалися вигідно продати навесні. Тому замість подорожчання цілком можливо буде розпродаж картоплі, в результаті якої вона може подешевшити до 7-8 гривень.
З молочною продукцією ситуація більш прогнозована, вона точно буде дорожчати. Цього року цінники можуть зрости ще на 5-7%. Головна причина – дорога сировина. У структурі собівартості молочних продуктів сировина займає більше 60%. Молоко зростає в ціні через скорочення поголів'я великої рогатої худоби. З початку минулого року молочні стада зменшилися на 6% на великих фермах і на 4,5% в приватних господарствах. Також у 2020-му буде дорожчати хліб. Причина – зростання цін на борошно, електроенергію та логістику. В Україні ціни на зерно прив'язані до експортних котирувань, а вони зростають. Так, у жовтні 2019-го пшениця на світовому ринку подорожчала аж на 6% – до 212 доларів за тонну. А от м'ясо, за словами голови Асоціації постачальників торговельних мереж України Олексія Дорошенко, цього року, якщо й подорожчає, то незначно, у межах 2-3%. Головна причина – відсутність платоспроможного попиту. Люди не готові їсти більше м'яса та ковбас. На ринку вже сьогодні є затоварювання, тому підвищувати ціни просто нікуди. Зате продавці відіграються на продуктах, якими українці замінюють м'ясо. Це перш за все крупи. Гречка вже в 2019-му подорожчала ледь не вдвічі. Аналогічна тенденція продовжиться і в 2020-му. Рис, перловка, пшонка, гречка можуть підскочити у ціні ще на 10-20%. І чим більше українці будуть переходити на каші, тим вищими можуть виявитися апетити продавців. Втім, за словами Дорошенка, зростання цін на продукти харчування цього року буде стримувати зростаючий імпорт. І тут все залежить від курсу долара. Чим нижче він буде, тим активніше до нас стануть завозити їжу і тим нижче на неї встановлять цінник. Зате в українців є всі шанси заощадити на автомобілях. Спочатку очікувалося подорожчання нових машин у 2020-му через обов'язкове введення екологічного стандарту. Власне, в Україну можна буде завозити будь-які іномарки, навіть стандарту Євро-2. І з цієї причини експерти очікують різкого збільшення пропозицій старих машин з Європи та Сполучених Штатів, що знизить ціни на них як мінімум на 10%. Тобто на середньостатистичній іномарці вартістю 10 тисяч доларів можна буде заощадити 1000 доларів. Та якщо Рада схвалить законопроект щодо розмитнення євроблях, якщо зроблять більш дешевшим переоформлення авто на європейських номерах, не виключено, частина з них виявиться на вторинному перепродажу. Через велику пропозицію цінник на такі машини може знизитись на 5-10%. У 2020-му відчутно подорожчують цигарки на 20%, тобто легальна пачка цигарок коштуватиме від 45 гривень. Подорожчання буде плановим. Ще в 2017-му був ухвалений закон про поступове підвищення акцизів на тютюнові вироби. Таке поступове подорожчання відбуватиметься до 2025 року. Щодо алкоголю, монополія з 1 січня скасовується. Виробляти спирт зможе тепер будь-який завод, але тільки отримавши спеціальну ліцензію. Скасування держмонополії, на думку депутатів, виведе ринок алкоголю з тіні. Та чи призведе це до здешевшення алкоголю, поки під питанням. Ось такі прогнози роблять експерти щодо вартості життя в Україні у 2020-му. Однак, як буде насправді, покаже тільки час. Дешевше продати, дорожче купити. Саме така під час новорічно-різдвяних свят була ціна в Україні на іноземну валюту. Протягом останніх тижнів курс гривні дещо послабився і до кінця тижня за 1 долар давали вже більше, ніж 24,5 гривні. При тому, що до Нового року долар коштував значно менше. У державному бюджеті на 2020 рік середньорічний прогноз курсу валют складає 27 гривень, попередній прогноз – 28 гривень 20 копійок. За оцінками Кабміну, саме стільки в середньому буде коштувати американський долар у 2020. Тому році, тож про курс валют далі пересічні закарпатці та фінансові експерти. Біля обмінників зараз без черг. Курс валют після свят більш-менш стабілізувався, а от до Нового року гривня розхиталася на жарт. У середині грудня національна валюта рекордно зміцнилась. Експерти це пов'язували з інвестиціями іноземців у державні облігації та великі доходи від експорту агропродукції за кордон. Та, як виявилось, зміцнення гривні не усім пішло на користь. Тільки недавно я міняла валюту, тому що у мене, на жаль, мама в лікарні, сталася халепа, треба було суставчик міняти, і це дуже дорого. І я позичала у своїх друзів, вони допомогли, відповідно, в доларах мені позичили. І я в доларах поміняла і думаю, оце ж завжди я думала, боже, як дорого долар, так дорого. Оце ж скільки грошей за нього треба заплатити. А зараз хопа, і було 23,75, якраз на той момент, саме менше.
Згодом гривня різко впала. Ситуацію, коли за кілька днів долар подорожчав на 1 гривню, експерти пов'язували з тим, що Нацбанк викупив з міжбанківського валютного ринку рекордні 700 мільйонів доларів. Суттєве зменшення валюти призвело до її здорожчання в обмінниках. Та, за словами фахівців, спрацював також і психологічний фактор. Непредсказуємо, розумієте, то не можна, то таке, як погода, прийшло і пішло. Мені кажуть, як я так і буду, не піднімесь. Більшість закарпатців хотіли повернути долар по 8. Та головне, кажуть, не вартість долара, а купівельна спроможність громадян, яка зараз залишає бажати кращого. Мало би бути по 8. Так, як давно, по 5. Хоч мої діти теж на заробітках, але все одно ціни піднімаються. Та туди що з того, який долар такий дешевий, а ціни от такі високі, ні? Як для мене, я пенсіонерка. Та не дуже. Мав би бути нижній, аби ціни на базарі, які високі. Ціни високі, долар паде, гривня ціну немає. Словом, дисбаланс і між гривнею, і між доларом не розберіг. Щоб відповідно був і товар, знижувався на базарах, в магазинах і так далі. Різниця між вищими шарами населення, ну, я кажу, ті, що мають хороший достаток і середня зарплата, середній рівень і пенсіонери, які працювали все життя по 40-35 років стажу, мають і залишити їх на 2-3 тисячі. То, що виберете, якщо 2-3 тисячі гривень, йдете, взяли там легенько в пакетики, вийшли з супермаркету за одну покупку. Навіть поїдьте за кордон, середня зарплата до 2 тисяч євро. Розумієте? А пенсія так само, починаючи від 700, ну як, там є діапазон, але в середньому 800-1000 євро. Ми не говоримо за тих, хто вже мав вищі зарплати і відповідно і пенсія більша. Тим часом курс долара у 2020 році прогнозують на рівні 27 гривень. Принаймні такий курс валют затвердила Верховна Рада у Законі про державний бюджет України на 2020 рік. Ми маємо розуміти, я думаю, всі розуміють, що зміцнення нашої валюти буде тільки тоді, коли буде підніматися стан економіки нашої держави. Я думаю, що, як і було прогнозовано при прийнятті бюджету на 2020 рік, державного бюджету, що курс буде коливатися від 26-27 до 28. Ну, думаю, до 28 не дотягне, але 27,5 це буде, так як було прогнозовано при прийнятті. Також фінансові експерти вважають, що курс гривні має визначати ринок. Здержування курсу валюти, не маючи економічних підстав, тягне за собою проблеми із інвесторами, проблеми із тими підприємствами, організаціями, які працюють з валютою на імпорт-експорт. І це досить суттєво. Курс зміцнився тільки за рахунок того, що певна категорія олігархів скупила національні облігації і чим самим вкинула у нашу економіку немалу кількість іноземної валюти. От тому він трошки був зміцнений. Це не вплинуло на ціну, ми якраз бачили. Тобто ціна і так буде рости, якщо у нас не буде рости економіка. Тим часом більшість закарпатців хотіли б, аби курс валют залишався стабільним, а гривня в ціні більше не падала. Мені здається, що коли трошки менше, воно якось краще, вселяє якусь надію, що може ця гривня на кінець-то і Україна встане з колін, і якось буде стабільніше. Мені здається, я вірю в Україну, я дуже люблю Україну. Трудове рабство, торгівля людьми, протидія насильству. Про це говорив на Закарпатті заступник міністра соціальної політики України Сергій Ніжинський. Що робити з найбільш вразливими верствами населення та скільки родин потребують моральної підтримки і допомоги, розкажуть мої колеги. Домашнє насильство та торгівля людьми – проблема, яка має місце в Україні. А запобігання і протидія їм – одне із пріоритетних завдань суспільства. Адже статистика вражає і з кожним роком має наростаючу тенденцію. Зараз 90% випадків домашнього насильства – це чоловіки по відношенню до жінок. Щороку від зазіхань чоловіків гине 600 жінок. Також потерпають від насильства і діти. А торгівля людьми як ніколи актуальна. Такі випадки мають місце на сході країни, коли люди потрапляють у полон або ж ідуть на заробітки і потрапляють у рабство. За останній тільки рік в
4 рази збільшилась кількість звернень і повідомлень на громадські організації, такі як «Ластрада», 1550 «Урядовий контактний центр» і «Лінія 102». Верифіковано 150 тисяч дзвінків і зафіксовано випадків протидії випадків домашнього насильства в сім'ї. І більше 860 осіб отримало статус від торгівлі людьми. Про специфіку Закарпаття у контексті вирішення цих проблем говорили представники соціальних служб. Так, у краї функціонує лише 9 мобільних бригад. Існує потреба у створенні таких підрозділів у всіх районах та ОТГ. 2015 рік до головного управління національної міліції Закарпатської області надійшло 2218 звернень щодо насильства в сім'ї. В середньому це навіть тільки на 8% більше, ніж у 2018 році. Низький рівень збільшення звернень говорить, можливо, про десь непоінформованість громадян, що є така можливість отримати чи допомогу, чи якісь консультації. Також, навпаки, враховуючи ментальність населення, вони просто бояться звертатися. Спеціалізованих закладів для притулку осіб, які стали жертвами насильства чи торгівлі людьми, особливо дітей у Закарпатті, немає. Є лише 2 неспеціалізовані заклади і 3 притулки при громадських та релігійних організаціях. Так само є проблема, де розмістити кривдників. За 2019 рік до департаменту звернулися 11 осіб, які вважали себе такими, що постраждали від торгівлі людьми. Відповідні документи були скеровані до розгляду до центрального органу влади Міністерства соціальної політики. І статус із 11 було надано 4 особам. За 2018 рік статус було надано 3 особам. Працівники правоохоронних органів краю долучилися до діалогу, оприлюднили жахливу статистику та розповіли про проблеми, з якими стикаються. На сьогоднішній день нас перебуває близько 2000 кривдників, які ми поставили на облік. І щороку ми десь таку саму кількість знімаємо. Тобто ми маємо 2500 як поставки, так і зняття. Після запровадження системи Поліна цього проєкту «Поліція проти насильства», ця група, яка працює лише на сьогоднішній день в місті Ужгород, і подальшому плануємо, якщо ця тенденція буде розвиватися, то все більше в місті Мукачево, то 30% тих кримінальних проваджень, які були направлені до суду, це по домашньому насильству, було іменно сформовано цю групу. Трудова експлуатація у більшості за кордоном, сексуальне рабство, примушування до жебракування, в тому числі і дітей. Суспільна проблема, яка вимагає негайного реагування правоохоронців, міграційної та соціальної служб, надання медичної допомоги та реабілітації і підтримки психологів. Кричучі факти за 3 роки, один з яких був Мукачеві, що жінка з малолітньою дитиною її мала продати в іншу область і перемістити з метою жебракування, було видано цей факт. Є факти із організованою чинністю, що виявлені в 2017 році направлені до суду, де особи мали на меті перемістити дівчат за кордон з метою сексуальної експлуатації. У 2019 році було зареєстровано вже про кримінальне провадження за частиною статті 149, частиною 2, одна з яких вже направлена до суду. Підняли питання зловживань окремих осіб та соціальних служб при присвоєнні статусу жертви насильства у сім'ї чи торгівлі людьми. Справа йде про наркокур'єрів, які, на жаль, деякі з них звертаються незаконно з метою уникнення покарання, а деякі дійсно були завербовані представниками інших країн і певних мафіозних груп з метою втягнення їх в цю діяльність. І, на жаль, вони дійсно не розуміли і не володіли цією інформацією. Тому певний поділ і суб'єктивний розгляд кожних справ – це є пріоритет нашої комісії. Політика Міністерства соцполітики включає кілька способів попередження та протидії насильству у сім'ї та торгівлі людьми. Одна із останніх ініціатив – це адресність допомоги постраждалим, а також робота із громадами у превентивному напрямку. Питання наявності мобільних бригад, які дають можливість превентивно діяти з точки зору запобігання даних видів злочинів. Ми хочемо в кожному ОТГ в Україні розробляти і втілювати в життя ті постулати, які Угода про асоціацію України з ЄС дає нам чіткий сигнал щодо потреб в цих регіонах, зокрема в будівництві шелтерів,
Тобто місць, де дана категорія громадян може бути тимчасово розміщена. Серед превентивних заходів окремо Сергій Ніжинський виділив соціальну адаптацію нацменшин. Зокрема, актуальним для Закарпаття залишається питання інтеграції ромського населення. За неофіційними даними, їх у краї 30 тисяч, за даними Міністерства соцполітики – 14 тисяч. Почати слід із документування ромів, що дасть доступ їм до освіти, медицини тощо та мінімізації конфліктів. А після завершення різдвяних свят у Мукачівській греко-католицькій єпархії підвели підсумки року, згадали найяскравіші події року 2019-го, нагородили за досягнення та розповіли про плани на майбутнє. У подробицях дивіться далі. Владика Мілан Шашік, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, підбив підсумки 2019 року на зустрічі з громадськістю. Основна подія, якою було наше паломництво до Риму, де була архієрейська служба Божа в базиліці Санта Марія Маджоре, де в 868 році папа, тодішній Адріан II, ухвалив літургію в мові наших предків. На другий день ми мали особисту аудієнцію з Святішим Отцем Франциском в базиліці Святого Петра. Це було найбільше паломництво в історії нашої єпархії до цього часу. Особливу увагу єпархія приділяє роботі з підростаючим поколінням. Щороку намагаються вносити нові ініціативи, аби молоді було цікаво та корисно. Ми мали ті наші звичайні такі зустрічі, був фестиваль духовної пісні, який ми мали минулого року в Мукачеві. Так само ми мали вже 13-те піше паломництво, яке називаємо так слідами нашого владики мученика Теодора. Стараємося теж, щоб були обов'язково якісь спортивні змагання, дуже популярні велопробіги. Футбольні турніри проводимо, спортивний день єпархії, який ми зробили тут у Баранинцях. Такий дуже гарний досвід був для нас, для священників. Своїми досягненнями за рік, що минув, поділився і очільник фонду «Карітас», щоденно працівники якого допомагають нужденним, як дітям, так і людям похилого віку. Це забезпечення їжею, одягом, прибирання помешкань тощо. Це дім милосердя, де утримують понад десяток закарпатців різного віку. Через наших священників ми розповсюдили понад 2000 різдвяних подарунків для дітей. Також здійснюємо працю влітку, це літні табори, підключаємося до такої єпархіальної акції, як День молоді, де ми допомагаємо з вечерею, наприклад, і з обідом того року в Сваляві. Також це міні-школа, яку відвідують після навчання два десятка учнів із 4 шкіл Ужгорода, де з ними займаються у супроводі соцпрацівника. Це 15 тонн гуманітарної допомоги, яка знайшла своїх адресатів у всіх куточках краю. У нас є сталі проекти, такі як допомога сім'ям, що постраждали внаслідок війни на Сході. Це є допомога також переселенцям, підтримка їх у вигляді продуктових пакетів, засобів гігієни, організація різних майстер-класів, тренінгів, працею також різних спеціалістів, як психологів, терапевтів, різних лікарів. Крім того, щороку 27 вересня у єпархії проводять День відкритих дверей. Також єпархія висвітлює інформацію про свою діяльність на сайті та сторінках соцмереж. Понад 22 тисячі церковних календарів розійшлося серед вірників у 2019 році. В цьому календарі є різні фотографії історичні, а в другому є лише празничний ряд ікон з іконостасу в кафедральному соборі. Дуже чудові, ніколи не думав стола, коли дивитеся, то так не бачите, але містецько зроблене теж фотографії. До слова, захід організували у відреставрованому залі найнижчого поверху єпископської резиденції. Про це досягнення та поетапну реставрацію приміщень резиденції присутнім показали відеофільм. Так виглядала, як перед тим, як зареставували, бачите, все залечено, тісні стіни. Долучився до реставрації духовної та історичної спадщини художник Павло Ковач, якого єпископ нагородив орденом. Народний художник, тому що ніхто би не був зробив ту роботу, яку сте зробили ви. Це мушу сказати, було треба мати, набратися терпіння, переступити через себе, тому що його стиль мистецтва є зовсім інший, а присвятитися бароку. Це справді титанічна робота.
Владика правду сказав, що цієї роботи би не робив, мабуть, ніхто. Це має бути людина, котра надзвичайно любить свою справу, любить колір. Я бачив, Павло кохався в тому кольорі, він коли підбирав такі сірі, які виглядають ніякими, а разом створюють ту симфонію, то це треба було справді людину, котра любить бавитися з кольором. Цей проект буде завжди актуальний і завжди буде працювати на всіх людей, і всі цей проект зрозуміють. Мене єднало з тими розписами те, що ці художники були живописці. І те, що мені вдалося їх повернути з небуття, я думаю, воно і дало мені можливість тільки багато років працювати над цим. Тому що коли відчуваєш руку майстра через 150-200 років, то це твій колега. Премію імені Михайла Лучкая, якого відзначають раз на два роки за краще книжкове видання, вручили Олександру Гаврушу за книгу «Різдвяна історія ослика Хвостика». Це фактично дитяча повість про Мукачівську греко-католицьку єпархію. Автор написав власністю єпархії, ну і ціла історія така, я сміявся по дорозі, читав минулого року, як їхав до Ченстохові, і дуже мені було приємно. Так що можу сказати, що то є не лише про діти, але і для дорослих. Дитяча книжка – це якраз та духовність, яку ми маємо закладати в дітях, що стимулюючи дитяче читання. На Закарпатті мало виходить дитячих книжок, тим паче прозових, а тим паче про Закарпаття. Тому я думаю, що тут є серйозна мотивація, що саме книжка для дітей стала цього року, була відзначена цією премією. Окрасою різдвяної зустрічі стали колядки у виконанні вірниць із села Порошково, що на Перечинщині. Вір Господи і Дівороди для нас Христа. Ще одна довгожителька області відзначила 100-річний ювілей. Василина Бурса із селища Великий Бичків, що на Рахівщині, попри свій поважний вік, сповнена енергії та любові до світу. Жінка й донині багато читає, дуже любить дивитися телевізор та багато спілкуватися. Завжди усміхнена, балакуча й надто добра. Саме так описує свою матір, яка нині святкує 100-річний ювілей, пані Мирослава. Ми дуже раді, що й ми вже у таких руках. Наша мама має 100 років, і ми теж вже по 50, по 70, хто як. Ну, але вона у нас така спокійна, мила, ми її дуже любимо усі. Ну, говорить до церкви, книжки читає, але вона вже тепер не може до церкви йти, бо коли церкви строїли, вона дуже помагала, лишала все, йшла, і зато майже Господь її нагородив такими гарними руками. До 99 років пані Василина вела звичний спосіб життя. Щодня відвідувала церкву, поралась по господарству, навідувалась до рідних. Півроку тому жінка спіткнулася і впала, і зараз самотужки пересуватися вже не може. Попри все, зберігає позитивний настрій, каже, має люблячих дітей, вони завжди відгукуються на прохання, тож скаржитися на що немає. Не було, щоб я щось просила, аби вони мені не помогли. Але, слава Богу, дуже великої допомоги мені не треба було, бо в мене допомога. Ця одна донька така, яка бабуся, маю ще одну, але вона також, що лежить. А бабуся не маю я ні вдвох, лише одного, Господа, допомогу. Привітати ювілярку Василину Бурсу в такий знаменний день приїхали селищний голова Йосип Бужук, голова Рахівської райдержадміністрації Віктор Медвідь. Від імені народного депутата України Василя Петьовки ювілярці вручили цінний подарунок. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам від його імені, щоб ви були здорові, щасливі, миру вам, добра, благополуччя, Божої благодаті, ваші домівці. Вашим рідним всього найкращого. Своє довге сповнене як приємних, так і сумних подій життя пані Василина згадує без будь-якого смутку. Жінка розповідає, ні про що не шкодує, намагалася жити з добром до людей та до Бога. І зараз з висоти власного досвіду радить всім. Навіть витрачати життя на погані спогади та злість, жити з любов'ю до світу і пам'ятати. Ні в кого в запасі немає вічності, можливо, тільки трохи більше, як 100 років. Ну і що цікаво, про всіх довгожителів їхніх родичів кажуть, всі вони є добрими людьми, які ніколи нікому не бажали зла. Всі вони люди віруючі, шкідливих звичок, як таких, немає.
мають, харчувалися тим, що, як кажуть, Бог послав. Можливо, що саме добрі та чисті думки і їхні серця є й секретом довгого, можливо, не завжди легкого, але щасливого життя. Тож довгих і світлих років всім. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Нехай тиждень наступний принесе тільки добрі новини.